Львів готується до «Бандурфест» – це щорічний фестиваль, який об'єднує бандуристів із цілої України. На одній з репетицій нам вдалося побувати. Львівський гурт «Троєзілля» готує унікальну та дуже цікаву програму. Маловідомі народні пісні у незвичній та сучасній обробці. Де шукали співанки та що з цього вийшло – дивіться далі. Знайомтеся, львівський джаз-фольк-гурт «Троєзілля» створений ще у 2014-му. За декілька років музиканти встигли погостолювати не лише містами України, а й Польщі та Молдови. У доробку мають декілька альбомів. І ось зовсім скоро глядачам запрезентують нову платівку із інтригуючою назвою «Ендорфіни». Дай Боже, під дубиною, під зеленою, там мара плужок землериною. Це ендорфіни. І це не лише хімічна, біохімічна сполука, яка живе в нашому організмі, а це супер мегасполука, яка живе в українських піснях, яку ми знайшли і обрамили в сучасний формат. Українська пісня, вона непроста, вона глибока, вона цікава, вона давня, недаремно дуже українців називають співочою нацією. У нас це в крові. Шукали співанки по цілій Україні, випитували у бабусь, знайомих, дізнавались на майстер-класах. А як тільки назбирали матеріал, розпочали довгу роботу над його обрамленням. Ми хотіли зробити його більш доступним для слухача, в плані підігнати його під стилі, такі як R&B, drum and bass. Там трошки є такі як афрокубана стиль. Народні пісні, вони в принципі такі як для старшого покоління, але ми стараємося привнести цей жанр більше для молоді. Та увійдуть у платівку і авторські композиції. Ось, наприклад, на цю пісню надихнула народна творчість із сусідніх континентів. Власне, ми почули її, коли переслуховували різні, скажімо так, народні пісні африканські. І там було африканською мовою заспівано щось на кшталт такого, що «закалібав мене Василій». Ми так явно це чули, що вирішили одразу взяти пісню в обробку, скажімо так. На концерті музиканти обіцяють і деякі сюрпризи. Доповнять пісні звучанням рідкісних інструментів. А запрезентують нову програму у супроводі фольклорного оркестру уже 5 листопада в межах фестивалю «Бандурфест». Цього року на нього з'їдуться з десяток бандуристів із цілої України. А триватиме він до 10 листопада.